Пане Леоніде, доброго дня. Сьогодні ви у Львові. Приїхали з Харкова ще на початку, фактично, обстрілів, на початку війни. І вивезли тоді і свою дружину, і маму, а згодом і тітку, яку було важко вивезти. І ще багатьом людям допомогли виїхати. Скільком людям допомогли? Ну, я думаю, що це орієнтовно кілька десятків людей. Мої рідні евакуювалися разом. Тобто спочатку ми з дружиною виїхали, такі були обставини в місті, просто щоб між будинками не було сенсу пересуватися, просто могли вбити, тому що дуже багато людей гинуло тоді в автівках і на вулицях. От. Кілька десятків людей загалом. Потім вдалося їм допомогти скоординувати їх евакуацію з Харкова та інших регіонів безпосередньо вже за кордон. Це конкретно люди, яким було важко самим виїхати? Через що їм було важко? Які в них були проблеми? Там було багато людей, які потребували на стартовому етапі, тобто зрозуміло було, що в них абсолютно безпорадна ситуація, немає рідних, чи взагалі немає, чи вони знаходяться за кордоном і не можуть їм приїхати, допомогти виїхати з якихось причин. І ці люди потребували, перш за все, психологічного налаштування. Тобто треба було їм пояснити, що це можливо. Угу. І це мами це, з дітьми теж? Це вдалося зробити. Так, і мами з дітьми. Тому що люди абсолютно були безпорадні в плані відсутності, ну, поінформованості про те, яка допомога може бути за кордоном, на що вони можуть там розраховувати, як вони зможуть подолати цей шлях. А також і лежачі, так? Чи як? Чи з великою вагою, з проблемами з ногами? Да, безпосередньо лежачих. Я не координував евакуацію, тобто не було таких людей. От, а мами з дітьми і люди з вадами руху, і яким було важко пересуватися з великою зайвою вагою і вже поважного віку за 80 років, таких було достатньо багато. Угу. Першою то була ваша тітка, так? Так, першою була моя тітка, тобто тітка на момент евакуації пересувалася ледве на ходунках по квартирі. Будинок без ліфта, і тітка важила більше 100 кілограмів, тому вивезти її спочатку навіть не було думки. Але це вдалося, і вдалося завдяки той координації, яку я здійснював, і волонтерам, які мені допомагали на всьому шляху, на кількох залізничних вокзалах безпосередньо у Харкові і в інших містах. Тому що, припустимо, мої рідні, вони не було прямого поїзда, оскільки тоді не було розкладу і потрібно було виїжджати першим, що є, їм запропонували поїзд до Вінниці спочатку, вони їхали через Вінницю, їх там ще перевантажували. Угу. І тітку перевантажували? Допомагали, фактично, фізично, тобто спускали на перон, потім допомагали, завантажували в інший поїзд, який вже на Львів рухався. І тут у Львові теж була пересадка ще. Тобто багато було дуже пересадок. Давайте почнемо тоді спочатку, як почалася війна. Ваші не повірили вдома, та? Що війна починається. Ви чули якісь розмови перед тим, телебачення дивилися, яка була ситуація? Ні, було чітке розуміння, що війна, що повномасштабне вторгнення, війна все ж таки почалась в 2014 році, і ми вже це восьмий рік жили з війною. І розуміння того, що війна може початися в будь-який момент, воно було спочатку тоді ще, в 2014-2015 році. Згодом психіка стабілізувалась в тому плані, що вторгнення повномасштабного не відбулося, і була ілюзія, що можливо його не буде. Але безпосередньо перед вторгненням всі чекали вторгнення за тиждень, на 16-17 число, і було абсолютно чітке розуміння, що вирогідність дуже велика, близька до 100%. У мене донька мешкає в Берліні і з родиною, вона не евакуювалася, вона давно там, вона там працює. От, і моя мама виїхала до неї за 2 тижні до повномасштабного вторгнення просто в гості. І от обстановка і розуміння було таке, що вона поверталась десь за 2 тижні до 24 лютого, і я просив її лишитися, пропонував лишитися там ще на тиждень,
що чи не буде вторгнення 17-го числа, як це всі чекали, 16-го на 17-й. І такі плани були, ми зараз вже про це знаємо. Що ми не знаємо, чому перенесли на тиждень вторгнення, відсунули. Вона не погодилась тоді, так? Ні, вона не погодилась, вона, їй 85 років буде в цьому році, але вона професор політехнічного університету, вона працює до сих пір. Жінка така вольова, сильна, і якби вона не схотіла. Але це можна сказати, що це було помилкою. Добре, а дружина? Ви казали, що як... Ну, дружина, ні, дружина просто сподівалася, що цього не буде, і... Коли ми прокинулись близько п'ятої ранку від вибухів, і я одразу сказав, що почалась війна, ще не заходячи в інтернет, то дружина, так, вона, ну, перша реакція була, що не кажи там нісенітниці, от цього не може бути. Ну, дружина теж розуміла, що це може бути. Тобто ми чекали, ми жили в очікуванні цього останні от, два тижні точно перед. І коли ви побачили оце перше відео десь в телеграмах, ви казали, коли колони вже десь з'їхали неподалік. Ні, так? Ну це було далеко не перше відео, до цього багато що відбулося. Тобто ми вже бачили і влучання в Харківську облдержадміністрацію, і ну, ми мешкали у дружини. Так сталося, що є там ще одна квартира, в якій я не мешкав останнім часом. І це дуже маленька відстань між ними. От біля тієї квартири, де я не знаходився, в той час цей район називається Павлова Поля, там моя мама мешкала. Там був перший такий, один з перших масштабних обстрілів градами. І тоді загинуло багато людей, десь близько 10. І були трупи безпосередньо, ну, просто в хвилині пішого ходу від мого будинку. Тобто ми це все бачили. Ну, це, а те, що про що ви кажете, це 27 лютого кілька груп спецназ російський заїхали в Харківський, кох напрямків, і ми бачили відео, як техніка просто сунула повз, ну, фактично наш будинок у дворі, а будинок, який безпосередньо до дороги ближчий, от повз нього сунула техніка, ми це бачили. Ну. Багато там було тої техніки? Ну, проїхало кілька цих тигрів, броньовиків і кілька вантажівок. Напевно, ну, думаю, з особистим складом. Вони їхали абсолютно спокійно, якби, як в себе вдома. І просто порожньо все було. Ну, ми дізналися, що почалися бої вже там. Вони вже йшли в цей час в місті безпосередньо. Ну, всіх обставин ми до сих пір не знаємо. А тоді, коли в адміністрацію вже влучило, воно на відео дуже страшно виглядає. Ми, пам'ятаю, новини робили і дивилися ці всі кадри, то нам страшно просто дистанційно ти відео тільки дивишся, а ви там поруч недалеко мешкаєте. Ну, і невідомо, чи будуть бити знову. Там ми мешкали від цього місця достатньо далеко, ну відносно далеко, там принаймні там, до 5 кілометрів, напевно. От, ну, ці вибухи, вони були тоді практично цілодобово, і місто обстрілювали з кількох напрямків постійно. Тобто, ну, відчуття небезпеки було, і ми змушені були через деякий час ховатися в метрополітені, тому що, ну, іншого виходу ми не бачили, тому що літаки на бойовий курс заходили безпосередньо над нашими будинками. Коли ми останній раз перед евакуацією спускалися в метро, літак безпосередньо над нашим будинком зробив пуск ракет. І ви це бачили? Ми не бачили. Ми тільки чули, тому що ми спускались по технічних сходах. І, ну, але відчуття було абсолютно конкретне, тому що, ну, як в будинках не повністю відремонтований, в принципі, будинок в непоганому стані, але ж це технічні сходи, і там деякі, ну, в одному місці була фанера замість скло. Не замість стіни, а на внутрішніх сходах. Ага. Просто таку фанерну перегородку поставили замість скла або склопакету, коли колись там було, це 16-ті поверхівки, ще, які при СРСР будувалися. І от ми проходили, ну, дружина каже, що фанера просто її вигнула від хвилі, від вибухової хвилі, від звукової хвилі, так. Угу.
І тоді кудись влучили, чи ви не знаєте? Ну, кудись влучили в місті, але літак над нашим будинком зробив пуск, а ракети він скеровував кудись в інший район. Вони ж б'ють на велику місць. Чи ви думали маму забрати до себе, чи до мами переїхати, чи маму забрати виїхати? Яка... За скільки часу ви зрозуміли, що треба збиратися виїжджати після скількох ночівель в метро? Ну, було зрозуміло, що на шостому поверсі 16-ї поверхівки, яка знаходиться до кільцевої дороги, там буквально там пару кілометрів, ну, що там дуже небезпечно знаходитись. І що при прямому влучанні ми вже бачили, що відбувається на Північній Салтівці, це район, який найбільше постраждав, практично його знищено, там більшу кількість будинків, ну не знищено, але руйнування дуже суттєві. То було розуміння, що потрібно якось ховатися, тому що ну, у підвалі це не було великого сенсу робити. Було розуміння, що підвал абсолютно, ну він був відчинений, ми знали там теоретично, де ключі, ми навіть не пробували туди спускатися, тому що, по-перше, було розуміння, що там може завалити, а по-друге, що тривоги тривали по кілька годин, і знаходитись в підвалі зимою фізично було, ну, там ані води, ані туалету, нічого там немає. При цьому в метро у нас, на щастя, було дуже близько, тобто ми безпосередньо біля метро мешкаємо, тому ми використали цю можливість. І да, кілька було ночівель у метро, і спочатку ми повертались додому, ну просто... На день. Взяти якусь їжу, як правило, на день не вийшло, на жаль. На кілька тобто, годин? Да, на кілька годин. Угу. Просто перепочити трошки, тому що ну, в метро на платформі спати було достатньо важко, скажімо так. Але взагалі у вас у підвалі було ну, якби облагороджене укриття? Чи названо офіційно, що це укриття? Чи це ні? Ні. Угу. Просто підвали все. А система сповіщення працювала чи ви десь? Система сповіщення не працювала в цьому районі в цей час, і ми навіть за то вдячні, тому що повітряну тривогу, яка сама по собі якби великий стрес і вплив, особливо перші рази, ми почули тільки у Львові. В нашому районі не було, була зламана ця система сповіщення, але ми через телеграм постійно отримували сповіщення і я не вимикав телефони на ніч, і навіть коли ми в метро знаходилися, тільки я отримав сповіщення про тривогу, я телефонував мамі, піднімав її, щоб вона виходила і ховалась там за цим правилом двох стін. Хоча це був такий, це ж ну, не дуже формальний захист, тому що будинок мами знаходиться безпосередньо навпроти телецентру. Він буквально там 200 метрів в лісопарку знаходиться вишка, і цей район, по ньому били дуже сильно, і будинок, який навпроти маминого будинку, мама мешкає на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинку, тобто це хрущівки так звані, тобто абсолютно там якби захист дуже умовний був, враховуючи, що останній поверх, а навпроти дев'ятиповерхівка, вона дуже сильно постраждала від обстрілів, і там навіть спілкувався з жінкою, яка отримала поранення від скла. Тобто ховатися в глиб квартири сенс був однозначно. Mm. Ви казали, що у вас навіть серед знайомих хтось загинув. Так. Це не був мій близький друг, але був людина, яку я добре знав, і ми колись навчалися в інституті, близько не товаришували, але на одному потоці. І я постійно бачив його у своєму районі, це була людина як з нашого району, вітався з ним, деколи ми могли переговорити. От. І оця людина загинула жахливо при обставинах, які навряд чи з'ясуються найближчим часом. Тобто він пішов, турбувався про знайому людину, не було телефонного зв'язку. Він пішов пішки, тому що транспорт вже не працював на той момент громадський. Він пішов пішки і йшов через частину лісопарку. І він туди прийшов, і там його бачили. Жінка виїхала, він про це не знав, яку він розшукував. І коли він йшов назад, він зник. А так сталося, що він забув мобільний телефон вдома.
І, ну, це навряд чи йому допомогло в тій ситуації. Ну, просто так сталося, що я зателефонував і потрапив на його маму. Мама розповіла, що його знайшли на за кілька місяців, як людину неопізнану, в могилі під Харковом, де ховали таких людей, їх знаходили досить багато. І разом з ним загинуло більше 10 людей, у всіх були зв'язані руки і прострілені голови. Тобто це однозначно він потрапив на ці російські частини, які після вторгнення 27 числа в'їзду в місто, їх частина їх ще перебувала у місті, поки їх всіх вдалося знищити. І вони вбивали, кого бачили, можливо, намагалися якусь інформацію дістати. Вони тоді, я чув, що розстрілювали громадський транспорт, тому що в нас є в місті такі дороги, які проходять безпосередньо уздовж лісопарку. Угу. І та частина лісопарку, де він загинув, ці частини, вони наразі вважаються небезпечними, мінованими, там не можна перебувати, не можна гуляти і так далі. Коли ви вже вирішили, що треба виїжджати? Як ви пробували? Який був ваш шлях? Ну, не було, якби, думка про те, що виїжджати потрібно, була. Ну, вона просто з'явилась більш-менш чітко, коли ми зрозуміли, що в метро все ж таки буде важко виживати, а виходити навіть на вулицю було небезпечно в ті дні. І, якби, психіка так спрацювала, що було якесь блокування, не було абсолютно ні страху, ні паніки, просто розуміння ситуації. І коли ми дізналися, що адміністрація метрополітену організовує піший переход тунелями до вокзалу Південного, так у нас називається залізничний вокзал основний, от, то ми вирішили спробувати, порадувалися і вирішили спробувати. Це потрібно було 4 години йти по шпалам, по тунелю. От, нам розповіли, як йти, і ми робили якби пересадки, от як люди роблять по лініям. Нам теж треба було 2 рази переходити на іншу лінію метрополітену. Там нас зустрічали, супроводжували, тобто вони, у них зв'язок був по раціям, вони повідомляли. Так достатньо багато людей. Скільки вас йшло там? Ми удвох тільки йшли. Угу. З дружиною? Ми удвох тільки йшли з дружиною. Да. З нами деякий час йшли молода пара, яка просто вони йшли в центр міста, щоб якісь родичці занести продукти, вийти там наверх, занести, угу, і так само повернутися. Ну, безпосередньо за день перед цим велика група йшла і трошки іншим маршрутом, більш складним, ніж ми. Тобто, а скільки це кілометрів? Це 4 години? Я не знаю, скільки кілометрів. Ну, ні, ну я знаю, що якщо ти таксі береш, то це десь було кілометрів, напевно, до 10 їхати з тієї станції до вокзалу. Але в метро це ж зовсім інше, тобто там шляхи прокладені. Там проблема головна в тому, що ходити пішки не важко, якщо ти спроможний це робити. І ми звичайно, любимо. Да, да. Але там неприродні кроки, ти дуже втомлюєшся із-за того, що... Вверх-вниз? Не вверх-вниз. Ну, до речі, там були і перепади висот, тобто були такі, якщо підйоми, спуски, але головне те, що ти змушений по шпалам іти, і тебе неприродній крок. Крок цей, да. Верх-вниз. Це якби втомлює. Ну, з урахуванням того, що ми спочатку вторгнення і спали там по 2-3 години на добу, то якби, ну, це насправді не такі випробування, про які б варто було б говорити. І ви прийшли на вокзал. Що ви там побачили? Там прийшли, скільки було людей вже? Ми прийшли на вокзал. І яке це число було? Це було орієнтовно 4-5 березня, я точно не пам'ятаю. Ну, тобто ви відразу майже, ми... довго не сиділи в Харкові. Ні, ну це пройшло 10 днів, ми десь були в Харкові. Ну, бо багато людей до сих пір не наважилися виїхати, так? Ну, а хтось там місяць чекав. Були різні практики, дороги тоді було забито, тобто багато людей автівками виїжджало, і я знаю, що просто от у дружини, припустимо, колега вирішила виїхати в Полтавську область, то вона... До Полтави їхати 2 години від Харкова в нормальному стані, вона їхала практично біля 2 днів. Тобто там практично не було руху, і я думаю, що це було дуже стресово, ну, і дуже небезпечно. На щастя,
якби я не знаю про обстріли тих доріг в той час. От, ну, якби, да. Так що на вокзалі ми побачили натовп знервований. Люди себе достатньо спокійно, добре поводили, те, що ми бачили. Ну, ми бачили, при тому, якби, ну, емоційний стан у людей був не найкращий, тому що вони розповіли, що в цей день були вже тривоги і обстріли безпосередньо в районі вокзалу, їм приходилось лягати на підлогу. Вони там стояли вже, багато з них, більшість переважно, стояла з раннього ранку. І не мала думки, а багато було з дітьми там, чи вони виїдуть взагалі. Тому що не було ніякого розкладу цих евакуаційних поїздів, і в них дуже важко було сісти. От. Ну і в принципі у нас перша думка була йти назад. Хоча це дуже важко було фізично і морально, ну ми вирішили, що ну як, ми не готові були морально там до яких штурмів поїздів, навіть думки такої не було. І ми зрозуміли, що, напевно, виїхати не вдасться. А перед тим штурмували поїзди? Я чи цього не бачив, тому навряд чи варто про це говорити. Так. Ну, так, да, я думаю, що є фотографія, поширена в Фейсбуці, яку спочатку позиціонували як фотографію з Києва, але направду це була фотографія з Харкова. Це була якраз фотографія цієї першої платформи, на якій просто не було живого місця. Тобто стоїть поїзд, і перед ним повністю все забито, ну, натовп суцільний. От. Ну, ми, на щастя, в це не потрапили. Так сталося, що я пішов просто в довідкову дізнатися, чи маю я право, мені 55 років, супроводити дружину, просто, ну, фізично, морально її підтримати на шляху за кордон, тому що я хотів, щоб вона за кордон виїжджала, у нас не було думки про Львів. От. І, ну, мені сказали, що так, якщо буде можливість, то да. І нам повідомили, що подали поїзд на іншу платформу, про який мало людей знало. І нам, ми не бігли туди, ми спокійно вийшли туди тунелем, побачили, стояв поїзд з відкритими дверима, і в який практично ніхто не сідав. От. Коли ми зайшли, там практично всі місця, це були вагони сидячі. Угу. От, ці состави раніше ходили на Київ швидкісним потягом, замість поки Hyundai не закупили. Такі більш старі вагони, але сидячими місцями. От. І навіть було ще два місця через прохід. Поруч вже не було. Ми сіли, і буквально за 15-20 хвилин в поїзді просто не було живого місця. Тобто люди, в нас були з собою, в метро ми брали там каремати, якісь килимки, плед у нас був, ми все це повіддавали людям, і люди просто на підлозі, да, було забито все, включно з тамбурами, їхало дуже багато тварин, їхали і собаки, і кішки. Ну, обстановка була така спокійна, люди себе так абсолютно достойно, нормально поводили. При тому, що поїзд йшов абсолютно без світла, тобто всі ці фіранки були опущені, і сказали, що дуже небезпечно, і попросили вимкнути всі телефони, щоб не було, щоб не можна було запеленгувати цей состав. Ви знали, що будете робити тут, де будете жити, у Львові? Так склалося, що у мами тут по роботі були знайомі. Вона була опонентом по дисертації однієї жінки, і ця жінка, ну, ми її родині дуже вдячні. Тобто вони на перший час вони нас пустили до себе, у них була вільна кімната, і ми там мешкали десь близько 2 місяців, перший час. Потім вже так сталося, що не змогли вони нас більше приймати. От, можливо, якесь напруження було психологічне, але офіційна версія була, і я думаю, що щось таке було, що потрібно було їм приймати когось іншого з рідних, і навіть там хтось був поранений з якогось регіону теж. От, ну, ми з розумінням до цього поставились. Єдине, що нам прийшлося, ми так сталося, що виїхали на кілька днів на Закарпаття і дізналися там вже, що ми, ну, не можемо повернутися до них.
буквально в день виїзду практично. Тобто ми домовились, лишили речі, виїхали на кілька днів, але так сталося, що ми там були в селі там біля 2 місяців, поки через знайомих вдалося знайти більш-менш дешеву квартиру у Львові, де ми наразі мешкаємо. Як вирішили маму забирати? Через скільки часу? Буквально, ну це одразу. Тільки я приїхав, я почав цим займатися. І був такий дуже поганий момент, що один раз волонтер, якого мені вдалося знайти, який безкоштовно і з фізичною допомогою, у нього був бус, і він вивозив людей на вокзал за власною ініціативою. Як я його знайшов? Я, на чесно, вокзал в Харкові, не пам'ятаю, в Харкові, так, да. І він привіз маму і брата, ще без тітки і без її чоловіка, привіз на вокзал. А у мами теж проблеми з ногами, так? Так, у мами проблема, наразі їй, можливо, будуть робити операції в Німеччині, в неї теж ситуація дуже погана, ну краще, тобто вона самостійно пересувалася, могла спускатися, підніматися без ліфту на 5-й поверх, тобто такі можливості ще були, вона була більш мобільна. От, то вони приїхали і повернулись назад, тому що вони не знали, як дістатися до вокзалу. А чому? А що там? Ну, я казав, там достатньо довга відстань, а площа була просто забита людьми. У них склалося враження у брата, ну, трошки він тут якби не проявив ініціативу, але, знаєте, у всього є свої сенси. Завдяки цьому вони виїхали всі. Тобто забрала і мамину сестру на наступний день. На наступний раз. Да. І знову тим самим волонтером, чи вже ні? Так, да. Той самий волонтер їх привіз на вокзал, він не мав можливості їх супроводжувати і допомагати, тому що треба було одразу прибирати автівку. Це була така вже військова зона, там дозволялося зупинитися буквально на кілька секунд. Висадив людей і поїхав, тому що був потік машин, і я казав, що до вокзалу заборонений був в'їзд, до вокзалу не можна було під'їхати, як в звичайні часи. От. Ну, я просто сказав, що виходу немає, просіть про допомогу. Я, до речі, так і не розпитав, як це сталося. Ну, я так розумію, що буквально їх, от тітку і маму, напевно, якось довели, донесли до вокзалу. Ну, за 10-15 хвилин вони вже були в будівлі вокзалу. Так, напевно, допомогли тоді. Да. Ні, це 100%, тому що інакше воно було неможливо. Угу. Ця дорога для них була важка? Може, морально? Те, що ти лишаєш дім свій, не знаєш, куди їдеш? Ну, так, звичайно. Чи важко їх було переконати, чи ні? Важко було переконати чоловіка моєї тітки. Він така людина важкувата психологічна, ну, я просто, маючи вже який досвід, так достатньо жорстко себе повів, ну, прийшлося просто сказати, робіть те, що вам кажуть. Угу. Якщо так сказати. Але жінки готові були? Ну, ні, мама, з мамою таких проблем не було. Я кажу, мама людина вольова, така вміє себе тримати, і я за це її дуже поважаю. Щодо тітки, то ну, вона, напевно, була в якомусь сенсі як маленька дитина, тому що коли людина безпорадна, і позбавлена мобільності, то якби вона все ж таки розраховує на допомогу. Після цього ви вирішили зробити це так активніше і для інших. Да, як ви їх шукали, чи як вони вас шукали, ті люди, які хотіли виїхати? Я пододавався скрізь в усі групи і форуми у Вайбері і в Фейсбуці, які були пов'язані з подібними справами. Там було дуже багато прохань про допомогу. Я за власною ініціативою зв'язувався з цими людьми, розмовляв з ними, дізнавався, і ті, хто хотіли виїхати, тим я допомагав. І на цей час вже я набрав волонтерські зв'язки тут по Львову та Львівській області. Тобто я тісно співпрацював з волонтерським штабом на вокзалі Львів. Угу. Я безпосередньо спілкувався з начальником Львовського вокзалу. Я дуже йому вдячний за ту допомогу. Ну, я так, в принципі, по життю, да, таке є.
От. І я зв'язався з волонтерськими фондами, з соціальними службами по Львівській області і мав контакти вже на кількох вокзалах. І я мав чіткий алгоритм дій. Тобто у Харкові було коло волонтерів, згодом це не був вже цей хлопець, який моїх рідних довіз, за що йому дуже вдячний. А в Харкові є до сих пір якби волонтери, з якими я грав, ну, і граю наразі там, я граю в петанк, це така спортивна гра. І оці петанкісти, там вони волонтерять по Харкову, тобто вони кілька місяців вони допомагали людям безпосередньо в Харкові, а зараз допомагають людям в області, в деокупованих районах. От. І вони доставляли тих людей, яких було потрібно, на вокзал, супроводжували їх вже до будівлі вокзалу, там передавали вже службам, якими керує черговий по вокзалу, там було кілька таких людей. І вже ті люди на Укрзалізниці, вони організовували посадку цих людей в поїзд, без якихось штурмів, без черги, як то належно, в такій ситуації. Після цього, якби, ну, вони повідомляли, бригада поїзду замовляла зустріч вже на інших вокзалах, там, де потрібно було перевантажувати, але безпосередньо на Львівському вокзалі. І так і далі я будував маршрут за кордон, і деяким людям мені вдалося навіть знайти житло у Німеччині, так що вони приїжджали вже або в родину, або в готову квартиру. Ну, це теж було пов'язано, якби я знайшов і там волонтерів, серед яких були українці і німці. Завдяки цій діяльності я познайомився з абсолютно такими чарівними людьми. І з деякими з них підтримую стосунки телефоном, ну, листування в месенджерах і зараз. То ви ж і німецьку знаєте? Може? Ні, німецьку я не знаю. Німецьку я не знаю, спілкуємося англійською, але... Є такі люди. З кількох міст України, з яких міст вам вдалося вивозити людей? Ну, більше всього це був Харків, але була Миколаївська область, була Одеса. Це те, що я чітко пам'ятаю. Більше всього людей було з Харкова. І поступово люди стали звертатися вже знайомі чи рідні тих людей, яких вже я вивіз. Тоді організував. Вивіз буде неправильно говорити, тому що фізично їх не вивозив. Тобто почали звертатися, просто вже знаючи, що я таке роблю. То ваша дружина і мама зараз у Німеччині, чи як? Ні, дружина не схотіла їхати за кордон з самого початку. І якби, ну, кілька моментів було, якби ми умовно домовились, хоча, думаю, вона не погодиться, що якщо будуть дуже сильні ракетні обстріли Львова, не дай Боже, то вона тоді виїде. Ну, кілька було таких моментів, ви знаєте. Ми так. Тут побачили більше, ніж у Харкові. То... Що ви бачили саме? Ну, коли ми приїхали, буквально ж за кілька днів був той ракетний обстріл Львова, коли в районі, ну, трошки за вокзалом, коли потрапили в шиномонтаж, кілька ракет. Так сталося, що ми просто мешкали відносно недалеко від вокзалу. Ну, господарі квартири сказали, що це десь до 10 кілометрів, я не знаю, думаю, що це трошки ближче було. Ми просто бачили, як падають ці ракети, і бачили ці фонтани вогню, як вони піднімаються, тобто вибухи бачили безпосередньо. Це з вікон? Так, да, з п'ятого поверху. Тут теж був п'ятий поверх, п'ятиповерхівки. І ви тоді не пошкодували, що ви приїхали до Львова? Ні, такого моменту не було. Не знаю, моменту шкодування не було, просто було відчуття, що, ну, і тут може статися, сюди що завгодно. Сюди є небезпека. Так, да, безперечно. Да. І як ви тут вже ховалися після того, що ви побачили? Ходили в укриття якісь? В укриття не ходили, тому що укриття як такого не було. А знов-таки, використовували це правило двох стін, яке, ну, думаю, що, ну, комусь воно допомогло і врятувало життя. Ну, точно. Може від скла так, але я не знаю, якщо попаде ракета. Так, від прямого влучання воно не врятує, безумовно. Безумовно. Ну, це чисто на психології. Так. Чи ви знаєте для себе якісь алгоритми, коли ви будете готові повернутися до Харкова? Чи ви не розглядаєте наразі цього? Я думаю, що це якби психологічне рішення, і для мене воно таке, що якщо ми вже прийняли таке рішення виїхати,
то до кінця бойових дій варто бути тут. Тому що я маю багатьох друзів, знайомих, які знаходяться в Харкові, і це і серед них є і близькі друзі, які не виїхали з різних міркувань. Робота. Є люди, які, от у мене є дуже близькі друзі, які не виїхали, тому що з ними мешкають дві мами, і мами там під 90 років, і вони розуміючи, наскільки це буде некомфортно, і плюс у них така була дуже напружена волонтерська діяльність з 2014 року, яку вони наразі продовжують, вони за урахуванням цих чинників не виїхали. Ми періодично, до речі, бачимось, тому що їх діти виїхали і знаходяться в Самборі, і вони їздять по черзі і навідуючи нас, що дуже приємно. Ну, ми якби вирішили, що ми не хочемо, тому що, на жаль, коли в Харків був такий період часу, і в Харкові, і у Львові, і у Києві, до речі, коли було відчуття, що все закінчилось, обстрілів більше не буде, і люди туди масово почали повертатися. Це в який період вам так вже здавалося? Це, напевно, було, я думаю, що влітку. Угу. От. І тоді були такі тижні, коли взагалі не було у Харкові навіть тривог. Були такі, я пам'ятаю. От. І були з цим пов'язані дуже страшні випадки. Тобто люди повернулися і... От це знов таки, якщо брати, що мій будинок, що будинок моєї мами, це ну, від 7 до 10 хвилин ходу. От в тому місці просто загинула родина, яка тільки-но повернулась, причому з маленькою дитиною. Угу. Загинув батько разом з немовлям, а мати там не була. Ну, повертатися не варто наразі. Я, розумієте, Харків знаходиться... Взагалі Харків такий Харків, небезпечний. Харків знаходиться від кордону в 20, ну, скільки, 20 кілометрів. Тобто до Гоптовки, до пункту перетину кордону їхати машиною, автівкою, ну, хвилин 15 від сили. Я кажу, до кільцевої дороги, де і бої відбувались танкові, від нашого з дружиною будинкою, там 2 кілометри, там 1,5 кілометри. Тобто це дуже близько і розуміння, що обстріли будуть тривати постійно. У мене дружина викладачка молодших класів, дистанційно наразі працює. І от район, в якому школа, де вона викладає, це називається Холодна гора. От, він теж його достатньо сильно обстрілюють. Новобаварський район, от він так в новинах фігурує. Ну от нещодавно був обстріл, і ніхто там з її класу, на щастя, не постраждав, але родина, з якою була дитина з її останнього класу, який вона випустила, четвертий останній, то там рідним прилетіло практично. Постраждав будинок там рідних оцієї родини, і дуже сильно перелякались діти. Тобто це все продовжується. І ну, ви знаєте, ви ж за новинами стежите, що такі влучання важкі безпосередньо в центральну частину Харкова, вони були зовсім недавно. Це і інститут міського господарства, який там просто рознесли корпус, і деякі будинки поруч. І були влучання в будинки в центральній частині міста. Розкажіть, ви тепер вирішили ще й створити Телеграм. Що це за Телеграм? Чому ви вирішили? Як не, так не радикально? Не Телеграм, а Телеграм-канал. Як так радикально помінялися ваші, ну може не погляди, може ви і були таких поглядів, так? Але просто як ви, чому ви вирішили про це говорити? Про те, що... Я взагалі з типової для Харкова абсолютно російськомовної родини. Але так сталося, що коли я, ну, якби спочатку в мене сформувалися такі чіткі антирадянські погляди, і це, як ну, я наразі розумію, це почало формуватися ще зі школи. Ну, школа, потім армія, яка була під час ще Радянського Союзу. То сформувались антирадянські погляди, коли ми дізналися там більше про сталінські репресії, і взагалі ти бачиш просто, як влаштоване життя навколо тебе,
Ну, ти как би, прийшло розуміння, що таке Радянський Союз. Ну, але не було повним. Ну, я був абсолютно такою російськомовною людиною, яка якби до якогось моменту не мала відчуття України, тому що це винищення якби культурного шару, який був. Ну, у мене була така родина, що, припустимо, в нас не було ніяких рідних в селі. Угу. От, ми не виїжджали нікуди в сільську місцевість. Тобто України як такої ми не бачили. А більше Україна якраз є в селі. Да, міста, і українська мова є теж більше в селі насправді. А міста у нас з російщини, і як Чубай співає, розбіжимося по русифікованих містах. Да. От, тобто вони зрусифіковані і зараз, на жаль, багато де. От, і, а ким ви працювали в Харкові? Я за фахом я інженер-хімік, але так сталося, що закінчував у 92-му році. Роботи за фахом не дісталося, і може і не краще. Ну, треба було годувати родину, і так сталося, що я став менеджером з продажу і гуртова торгівля. Я цим якби все життя цим займався. І там переважно теж було таке російськомовне середовище, так? Чи? Там різне було, тому що я спілкувався з усією Україною. Mm-hmm. І, да, ну, я хотів сказати не про це. Я хотів сказати, що просто з кінця 90-х років в мене вже я став більше їздити по Україні. І так сталося, що моя наразі минула родина, вона з центральної України. І я став бачити іншу Україну. Uh-huh. І інших людей. Наскільки навіть, то не тільки погляди, а просто ти чуєш мову, ти бачиш там традиції, те, чого взагалі якби не було в моїй родині. Тобто, ну, в моїй родині я не знав, що таке Різдво. Тобто Різдва взагалі не було як такого. Це до якого віку? Ну, до кінця школи, тобто, ну, Різдво взагалі не святкувалось, не згадувалось. Так само Пасха? І так само Пасха, так. Да, да. Так само Пасха. А якесь свято вишиванки, яке зараз є там? Ну, щось таке патріотичне, теж ні, не абсолютно ні. Ну, все патріотичне було спрямоване, пов'язане з патріотизмом до Радянського Союзу. Колись ви маєте? Ну, тобто у вас в школі, так. Вдома. Тобто святкувалось там Жовтнева революція, так звана. Серйозно? Так. А як ви святкували? Ні, ну як, ну от з 7 листопада, наскільки я пам'ятаю, це було, ну там, святковий стіл, сідали там. Ну, про Сталіна і Леніна ніхто нічого не казав, ну просто це був святковий день. Угу. От. Так що, коли я вже от з'явилось відчуття України поступово, і поступово, ну, почала просто процес самоідентифікації, що ти українець, тебе є своя країна. І я дуже багато їздив по Україні, дуже багато в мене з Києвом було пов'язано, в якому я, до речі, не був от у школі, хоча моя родина, ну, любила подорожувати, mm-hmm. і там я їздив, припустимо, в Ленінград, ну, як він тоді називався, в Петербург, Москву, і ще кудись там в страни, країни Балтії, mm-hmm. але не по Україні. Тобто по Україні не було навіть думки і мови про це. Mm-hmm. Тобто, от, ти нічого не знаєш, що, де ти живеш, що в тебе навкруги. Коли я почав дізнаватися, то поступово це все просто сформувалось. Самоідентифікація, що я українець, і ну, я просто я перейшов повністю в український культурний простір, в сенсі того, що дубляж виключно український, книжки українські, там фільми або українські, або я сказав, дубляж, і там, ну, як тільки почала розвиватися українська музика і українська культура вже така сучасна. Ну, а перший поштовх, ви пам'ятаєте, ну, в нас були деякі виконавці і, безумовно, там спочатку перебудови, але про них ми мало що знали, завдяки тому, як був побудований шоу-бізнес і наскільки зросійщений був простір. Ну, все ж таки там з'явилась Білик з її україномовними альбомами спочатку. Потім вже після першого Майдану, коли був Ющенко президентом, то вже якби ми більше стали дізнаватися, і тоді
українська культура сучасна стала розвиватися. Тобто це переважно от після таких якихось радикальних речей, там Майдану, революції, початку війни в 2014 році, так? Так, безумовно, ні. Ну, я 14-й рік, на момент 14-го року, з 14-го року нічого нового для мене не відбулося. Бо для мене не було несподіванкою окупація Крима. Тобто в мене тоді вже було чітке абсолютно розуміння і історії, що таке Росія, що таке Радянський Союз, і які відносини з Україною, і таке інше. А можна ще запитати, ваша родина у Харкові давно жила? Ну, предки, маю на увазі. Ця родина була якби не харківська. Тобто ці люди були не народжені у Харкові. Вони не були з числа тих, кого Росія завозила, коли винищила людей під час Голодомору, але люди були не з Харкова. Тобто мама народилася у Часов'ярі. От, в мене дід був там головним інженером комбінату вогнетривів. Там глини, і там вогнетриви вироблялися. От. Дід був головним інженером цього комбінату. А інша гілка родини, вона була з Бахмута. Тобто моя, це по лінії мого батька, його от, батько моєї бабці, він в Бахмуті колись керував медициною ще до Октябрського перевороту або Жовтневої революції, як її називали в радянський період. От. Тобто ці, ну, це люди були не харківські. Ми про телеграм-канал відійшли. Так, да, то я просто хотів сказати, що в зв'язку з тим, що відбувається в нашому житті, в зв'язку з прямою агресією Росії, взагалі долею України, яка ну, залежить в першу чергу все ж таки від впливу електорату. Тобто в нас реальні вибори в країні, на щастя, більш-менш були завжди. В нас не було такого, як в Росії, такої тотальної фальсифікації виборчого. Тотальної ні, але каруселі якісь були? Безумовно. Ну, ми про це дізналися в 2004-му. Тобто, я скажу так, з 2004 року в нас, ну, на початку 90-х були більш-менш там реальні вибори, наскільки реальні, ми не знаємо. І з 2004 року це частково відновилося, якась справедливість у виборчому процесі. Він став більш-менш реальним з меншою кількістю фальсифікацій. Хоча на місцевому рівні, в таких містах, як Харків, ну, все залишалося як колись. Багато в чому. Ну, менталітет теж допомагав дуже. От, то для мене є чітке розуміння того, що люди з моїми поглядами, з любов'ю до України, до її культури і історії, а головне розуміння культури і історії, вони не могли б вибирати на виборах тих багато з тих, кого в нас вибирали. Тобто вони б не могли вибирати людей, які зневажають Україну, і вони б не вибирали б представників партійної комуністичної номенклатури або зеків просто, як Януковича. Це було просто неможливо. І от серед моїх близьких людей є, от серед близьких друзів навіть є такі люди, які, я був шокований, коли дізнався, що вони в 2004 році голосували за в 2009 році голосували за Януковича. Тобто, і ну, для мене це був шок своєрідний. І наразі от, ці друзі, у нас близькі стосунки, це нещодавно була бесіда, вони пояснюють, що як вони були зайняті своїм життям, достатньо важким, якби ну, годували родину, виконували свої обов'язки, як там у родині. Мама, тато? Да, мама, тато, да, виховували дітей, а про багато про що вони просто не замислювалися і не знали. Тобто, ну, я хочу сказати, що була нещодавна стаття Віталія Портнікова, яку він назвав, якщо я не помиляюся, «Мова любові», якою він писав, що наразі люди переходять на українську мову в якості спротиву, агресії,
Але він хоче, щоб люди переходили на українську мову, тому що просто це українська мова, що вона прекрасна, що в нас прекрасна мова, культура і історія, і що це цього вартує. Оце відчуття в мене є давно. Тобто, якщо ми припустимо, візьмемо дубляж сучасний, ну, причому можна взяти що завгодно, хоч там якісь детективні серіали, хоч «Сімпсонів», хоч мультики сучасні, то наш дубляж, він шедевральний. І по артистичності, по якості, це просто витвір мистецтва. В російському дубляжі просто неможливо слухати те, що ти послухав в українському дубляжі, поза політичним контекстом. Воно настільки неякісне, настільки примітивне, настільки, ну, тобто я хочу просто людям відкрити очі на те, яку країну вони мають, в якій країні вони живуть. І ще для мене дуже важливо, щоб люди зрозуміли, що таке Росія по відношенню до України. Щоб вони розуміли, що ця війна, вона не почалась зараз, вона триває століттями. На винищення української мови, культури, ідентичності і просто людей. Що ця війна, вона вартувала Україні десятки мільйонів життів без перебільшення. І що Радянський Союз, от не можна сприймати, от була така країна, Радянський Союз, ми в ньому жили. Треба чітко розуміти, що це було 70 років окупації України Росією і ціну цієї окупації. То як називається ваш телеграм-канал? Так, да, я створив телеграм-канал, який називається «Файно знак оклику, Український культурний фронт». Про що? Про кого ви там пишете? Я роблю щоденно мінімум 2 публікації. Вони можуть стосуватися як історії України, якихось історичних моментів, пов'язаного з конкретними особистостями чи подіями, так і сучасної і несучасної української культури, музики. Тобто в каналі є музика, є український живопис, є висвітлення найбільш вартісних, на мій погляд, подій. Ну, на кшталт, припустимо, от зараз відбувається виставка в Національному музеї меморіалі «Тюрма Налонського» «Антитекст», яку створив Харківський літмузей. Це вже другий такий великий проєкт у Львові. До цього була виставка в Дзізі, присвячена Курпасу. Такі речі я висвітлюю. Тобто я намагаюсь показати людям, що є український всесвіт. Він безмежний і нікому, ну, ані мені, ані вам, ані будь-кому з підписників мого каналу не вистачить життя, щоб це осягнути. Мені так приємно, що ви знаєте тюрму Налонського музею, що ви знаєте Дзигу, бо я свого часу працювала в культурі львівській. Мені так приємно, що ви з Харкова і знаєте тепер ці речі, тепер розказуєте. Я що стосується тюрми Налонського, то я скажу, що я зробив такий допис нещодавно, буквально от після, я спочатку зробив якби допис про відкриття виставки «Антитекст», просто присвячений виставці, її сутності і тим питанням, що там піднімається. Наступний день я не так часто роблю такі суто авторські дописи, але я зробив допис, в якому я написав, що я вважаю, що тюрма Налонського – це таке місце, яке б я зробив би обов'язковим для відвідування, для отримання будь-якого сертифікату, будь-якого світу. Тобто, щоб людина не могла не відвідати тюрму Налонського і не здати про це іспит. Без цього вона не могла б отримати ані атестат про закінчення школи, ані будь-який диплом. Тому що це дуже важливо. Це насправді справжня денацифікація, не та, про яку кажуть наші вороги, а це та сама денацифікація, яку ми не провели, яка б у нас був, як і Росія цього не зробила. Тобто цей момент було опущено. А це обов'язково. Це той процес, який проходила Німеччина після Другої світової війни, який призвив до того, що, припустимо, я довго був таким футбольним фаном, до 2014 року, дуже багато матчів відвідував, просто з початком війни. Зараз трошки це повертається, якийсь інтерес до спорту, але стало, ну, абсолютно зрозуміло, що на той момент це сурогат, що воно не вартісне, що це вже, ну, це як гра.
просто, ну, вже немає того драйву, ти не можеш вже вболівати, як ти вболівав, коли в твої, на твою країну напали, частина окупована і йде війна, вже якби того драйву немає. Так от, я добре запам'ятав, що на один з останніх чемпіонатів світу, коли німецька збірна приїхала, от Євро-2012, коли був, Україна і Польща проводила, то збірна Німеччини базувалася у Польщі. І перше, що вони зробили, вони поїхали в концентраційні табори. Тобто і цей капітан команди повіз. Оце потрібно в нас буде таке. І це я головну місію каналу бачу саме в тому, щоб якомога більше людей залучити до проукраїнського електорального поля. Але не шляхом політичної агітації за того чи іного політика, а шляхом розуміння своєї країни, любові до неї і тих процесів, що в світі відбуваються. Якою би ви хотіли бачити Україну? Через рік, через два? Або просто після війни ж, якою вона має бути? Та ну, я думаю, що на початку непогано було би і побачити такою, як вона була до повномасштабного вторгнення, ще краще до 2014 року, але не в сенсі, безумовно, електорального поля і багато чого. Ну, мирно процвітаючу європейську країну з європейськими цінностями і яка подекуди дещо в цьому буде випереджати навіть Європу за рахунок тої трагедії, що відбулася, і розуміння. Але це такий ідеалістичний трошки погляд, тому що я, ну, маю вже якби життєвий досвід, я більш-менш розумію, як влаштоване життя, я розумію, що шлях до справжньої демократичної країни, відкритої, відвертої, чесної, він дуже довгий ще. Це роки чи десятиліття? Ну, я думаю, що десятиліття, звичайно. Зараз... Чи, не дай Боже, століття? Чи вже ми так, до ні, такого я, не ні, ні, ну я сподіваюсь, я дуже сподіваюсь, що розумієте, коли кажуть, що там нічого не відбулося, Україна за 30 років дуже сильно змінилася. Незважаючи на всі негативи і незважаючи на те, що нами керували більшу частину часу або просто радянська партноменклатура, яка перебрала на себе владу і просто присвоїла країну, а потім ще, ну, і одразу до цього додався криміналітет. Так, і свої структури всі їхні були. Так, да, да, да. То, незважаючи на це, під тиском суспільства і під тиском західного суспільства і сучасних цінностей, Україна дуже сильно змінилася. От, і я думаю, що цей процес буде тривати. Ну, головне, щоб Україна перемогла і вижила. Наразі перед нами стоїть питання виживання як нації, в першу чергу. І збереження державності. Тут я не свою думку кажу, там, а того самого Віталія Портніка, я з ним повністю погоджуюсь. Тобто нічого ще не вирішено. От. Ми ще не маємо перемоги і невідомо, скільки років це триватиме. Но важливо, щоб Україна перемогла і вижила, але не менш важливо, щоб вона змінилася ментально. Ну і безумовно, для цього потрібні покоління і потрібен постійний тиск з боку активної частини суспільства. Тому що ми знаємо, що за статистикою в усьому світі не дуже велика частина суспільства там читає, думає, взагалі забиває собі голову якимись інтелектуальними і культурними речами. На жаль. Тому я вам дуже дякую за те, що ви тиснете і є активним. Дякую вам за це інтерв'ю. Дякую.